Одеські каратистки Анжеліка Терлюга та Ірина Зарецька достроково за три турніри до фінішу відбору забезпечили собі олімпійські ліцензії. Обидві є підопічними Дениса Морозова. Щоправда, Анжеліка представляла Україну, а Ірина – Азербайджан. Терлюга в категорії до 55 кілограмів у фіналі прем'єр-ліги в Дубаї перемогла Ясмін Атія з Єгипту. Та стала недосяжною в олімпійському рейтингу для найближчої переслідувачки – німкені Яни Мессершмідт. Таким чином, це третя олімпійська ліцензія для Одеської області. Перші дві завоювали майстер стендової стрільби Ірина Маловічка та важкоатлетка Анастасія Лисенко.